У мене таке захоплення від цієї новини, що я хотів вас обняти. Нічого я не запам'ятав. Розпил бабла. Ось пам'ятник Куртєву, скільки вкладено, воно не працює, вже забудуть за війну, а воно ще буде стояти. Ну і нормальний мужик. А так він взагалі везде все питався за всіми. Все це саме для народу. Все для народу був. Молодець. На початку війни я слідкував за його телеграм-каналом, а далі мені просто багато всяких слухів про нього було. І коли всі кажуть, що це не дуже добра людина, ну я так само ставився до цього. Про Регіну Харченко не чув нічого. Ну, міняти треба. Нові люди, нове завзяття. Це добре. Нічого. Я не чув. Я думаю, що якщо вона розумна, просто розумна, да, вона розуміє, що треба вигрібати. Іначе термін цієї влади, я думаю, добігає кінця. І якщо вона вмоче кудись там, щось кудись, то їй прийдеться дуже круто відповідати. Сподіватися хочеться на краще. Чого-то народ не дуже я відзыви слышу. Треба серйозну владу сюди, в Запорожжі. Ведь треба і більш опитного чоловіка. Я по телевізору бачила її. Будемо жити, будемо дивитися. Я не знаю не ту особу, тому мені важко сказати. Сподіваємось тільки на краще. Бо Запоріжжя дуже гарне місто і стало нам домом. Хотілося б, щоб воно розвивалося, ставало ще охайнішим. Нам тільки до перемоги йти треба. Тут хто це буде, немає ніякої різниці.